Вакцини від коронавірусу, правця та поліомієліту пропонують отримати тернополянам у вакцинальному автобусі. У Тернополі перенесли засідання щодо виселення з собору. Яка причина? Домедична допомога і військова тактика. У Тернополі тренує права молодь. Медики у вакцинальному автобусі на театральному майдані Тернополя розпочали роботу о 10-й годині. Першим щепився тернополянин Максим. Чоловік каже, після введення препарату почувається добре. Дізнався від дружини, вакцинуюся від правця, бо взагалі вважаю, що потрібно вакцинуватися, а в нас трошки з цим проблеми. Дитині ми всі робили вакцини. У черзі на вакцинацію тернополянка Зоряна Сідляр. Жінка каже, двічі щеплена від коронавірусу. Сьогодні проходила повз і вирішила також щепитися від правця. Я вирішила тому, що я вакцинувалася проти правця вже декілька років тому назад, а зараз починаються такі весняно-польові роботи. Я працюю біля землі і хочу провакцинуватися. Дбаю про своє здоров'я. В автобусі працює мобільна бригада Центру первинної медико-санітарної допомоги. Щеплення робить сімейна лікарка Катерина Зозуля. Жінка розповідає, перед вакцинацією запитує про стан здоров'я, вимірює тиск та температуру тіла. За півгодини роботи автобуса вакцинуватись прийшли 5 людей. На даний момент провакциновані є двоє чоловік вакциною Pfizer, третя доза або перший бустер, як називають, і від дифтерії правцю. Теж дві людини провакцинувати. Автобус, в якому вакцинують, підходить і для перевезень. Він розрахований на 37 посадкових місць, розповідає водій Ростислав Помаранський. Каже, транспорт також оснащений ліфтом для підйому людей в інвалідних візках. Усього на Тернопільщині є 4 вакцинальні автобуси від Міністерства охорони здоров'я, розповіла завідувачка відділу Центру контролю хвороб Марія Павельєва. За її словами, вакцинація дає можливість попередити спалах захворюваності. В минулому році вже в нас був зареєстрований випадок дифтерії серед внутрішньопереміщених осіб. Відповідно, це був зареєстрований випадок випадків. Правця останні роки не було, але враховуючи військовий стан, враховуючи різні такі події, відповідно, правець є небезпекою. Ми знаємо, що вже в сусідніх областях реєструються випадки. Починаючи з 16 років, кожних 10 років треба щеплюватися від дифтерії правця. Для того, щоб мати певний імунітет і для того, щоб не захворіти. Лілія Лобур, Оксана Галіяш, Суспільне новини, Тернопіль. Засідання у справі Свято-Миколаївського собору в Кременці у Тернопільському господарському суді перенесли через те, що суддя, який мав би розглядати справу, захворів. Про це розповіла виконувачка обов'язків прес-секретарки суду Мар'яна Маланчин. За її словами, на минулому засіданні, яке відбулося 20 квітня, адвокат сторони відповідача Ілля Серафимов подав клопотання про відвід судді, якщо він прихильник Православної церкви України. Ще одне клопотання – відповідач подав про визнання недійсним договорів оренди, терміни яких завершилися. Сьогодні ці клопотання мали б розглядати. Головуючий суддя є на лікарняному і, відповідно, справа буде перенесена. Про те, коли буде наступне засідання, буде додатково повідомлено на сайті суду і ухвалою суду сторонам, відповідно. Нагадаю, позов подав Кременецький історико-архітектурний заповідник. За словами директора заповідника Вадима Микулича, священники Української православної церкви Московського патріархату продовжують служити в соборі, попри те, що договір на безоплатне користування ним завершився 12 лютого цього року. Ми пропихаємо турнікет гладкою стороною до одягу, до ноги, максимально високо та щільно. Перевіряємо, чи нічого немає в кишенях. В кишенях нічого немає. Ми максимально щільно закріпляємо стропу і починаємо закручувати вороток. Закручуємо вороток максимально щільно. Закріпляємо наш вороток. Ясно? І закріпляємо стрічку «Тайм». Дивимося на час накладання. Час накладання у нас 11:42. На локації медицини інструкторка Христина вчить учасників тренування накладати пораненому бійцю турнікет на ногу. Тим часом інший інструктор показує молоді, як накладати його на руку. Дивиться, як це правильно робити, 27-річна Анастасія Крисак.
Я вважаю, що такі навики потрібні всім, в принципі, у нас в країні війна. Тому я хочу навчатися, в першу чергу, тактичній медицині, тому що це важливо, тому що може врятувати мені життя або життя ще комусь. Саме на цій локації ми будемо розглядати протокол TCC і алгоритм сам марч. Тобто ми будемо вчити накладати турнікет, ми будемо розказувати про сам алгоритм марч, що входить, які етапи допомоги. Ми будемо відпрацьовувати евакуацію. На іншій локації учасників навчають основам військової тактики. Показують, як правильно тримати в руках автомат. Корпус трошки вперед. Вкладка має бути сюди в плече, тут є виємка. Автомат тримаємо рівно. І треба стояти своїм тулубом фронтально. Основне це, щоб вони відчули, що таке зброя. У нас є масовий макет, макетний габарит автомату АКМ, щоб вони відчули його вагу. Першочергово ми їм покажемо стійки, контакти і фронтова атака. На це сьогодні, мабуть, все. Ну і також фізо, щоб вони також знали, що треба фізичну підготовку, бо без неї на фронті ніяк. Тут справді зможуть навчити не тільки медицині і тактиці, можуть навчити витримці, дисципліні, що є дуже-дуже важливим взагалі в житті кожного чоловіка, кожної людини. От, тобто тут ніби я виховую свою силу духу, дізнаю щось нове, навчаюся, в чомусь новому, розвиваюся. Загалом на тренування прийшли близько 40 людей, каже керівник обласного осередку громадської організації «Права молодь» на псевдо Рибак. Він розповів, як можна долучитися до занять. Зайти на телеграм-бот і написати нам, де після чого з вами зв'яжеться координатор і скоординує вас на той осередок, в якому ви місці знаходитесь. Богдана Савицька, Андрій Прокопів. Новини на Суспільному. Тернопіль. Тернопільські пластуни відзначили 111-ту річницю від дня першої пластової присяги. Почалось святкування зі збору біля Катедрального собору. Далі вирушили до театрального майдану. Це великі хоробрі моряки, відстоїмо Україну, відражені руки. Тут пластуни склали присягу на вірність Богу та Україні. Також у центрі Тернополя організували квест. Усі його точки присвятили українським діячам та історичним подіям. Наприкінці дня молодь зібралася у центрі науки Тернополя, аби нагородити переможців квесту. А потім відбувся квартирник. На ньому пластуни виступили із власними номерами. Восьмирічний Даня Поклад приїхав у Тернопіль з Херсона. Він розповів, що у вільний час відвідує заняття з арт-терапії. Мені подобається арт-терапія. У мене дуже чудові емоції. Я дізнався, що страх – це потрібна речовина. Групові корекційно-розвивальні заняття проводить тернопільська психологиня Анна Мазепа-Іващук. Жінка працює дитячим психологом 2 роки. З початком повномасштабної війни вона займається з дітьми переселенців. Цей проект розпочався з лютого місяця завдяки спілці ініціативних громадян, яка організувала це Марія Маландика і фонду Global for Children. Заняття в нас відбувається блок 10 занять. Групка набирається діток різного віку, тому що це дітки ВПО, які дітки є. Психологиня займається з дітьми, застосовуючи арт-терапію. Під час занять вони танцюють, співають, грають в ігри, малюють, роблять аплікації та просто спілкуються. Саме арт-терапія допомагає дитині швидше розкритися, швидше витягти це таке несвідоме. І через промальовування, через ліплення дитина вивільняє свої страхи, тривоги, різні переживання. Анна Мазепа-Іващук на заняттях розповідає, зокрема, про емоційний інтелект. Каже, це важливо під час війни. Дуже видно результат в тому, що спочатку дітки приходять такі сором'язливі, більш такі, вони десь тривога в них переважає. І саме в групці вже через декілька занять відчувається, як вони стають самі собою, вони стають такими щирими, розкритими. У кожній групі 10-12 дітей заняття відвідують і школярі з Тернополя. Серед них 11-річна Злата Мізюк. Мені подобається ходити на арт-терапію, тому що тут дізналися, що страх потрібен, що таке емоції, писали на листочках, чого ти була вдячна за сьогодні, кому. Бувало те, що була собі сама вдячна за те, що я себе сюди привела. Україна, це ти!
Лілія Лобр, Андрій Бодак, Суспільне новини, Тернопіль. У відділі абонементу обласної бібліотеки для молоді в Тернополі відкрили літературний простір. Облаштовувати його почали ще до початку повномасштабної війни. Завершити вдалося зараз, каже директорка закладу Леся Гук. Ну, на жаль, нашим планам завадив військовий стан в країні, але нам вдалося залучити невеликі кошти із обласного бюджету, також ті кошти, які бібліотека отримує від надання платних послуг. Мали ми і спонсорські невеликі такі дарунки. За ці кошти поміняли вікна, систему опалення, купили нові меблі, облаштували нове освітлення, допомагали з ремонтом і оформленням також студенти, каже Леся Гук. Деякі автори передали свої нові книжки. Ми хочемо, щоб цей простір був не тільки місцем, де люди вибирають для себе книги, беруть додому читати. Ми його створили для того, щоб тут було живе спілкування, щоб сюди приходила молодь і не тільки, і старші люди, які могли би висловити свої думки з приводу прочитаного, поспілкуватися, подискутувати, щоб тут були презентації книг, щоб сюди приходили сучасні українські письменники, зустрічалися зі своїми читачами. Першими запрошеними авторами на розмови про книжки стали письменниці зі Львова Дара Корній та Анастасія Нікуліна. Дара Корній розповіла про свою книжку «Горнохмарник». Події відбуваються в сучасному місті Львові. Не десь там за царя панька, коли земля була тонка. Другокурсниця філологині Ангеліна Коваль каже, в молодіжній бібліотеці вперше, але літературний простір їй сподобався. Я взагалі, якби не тернопільська, то мені було навіть її важко знайти, але я була вражена того, що я з маленького містечка і наші бібліотеки є дуже маленькими. А ці зайшла і тут вона така велика і багато книжок різноманітних. Матч третього туру чемпіонату України з футболу серед команд першої ліги, у якому грають Тернопільська Нива і Кременчуцький Кремінь, відбувається на міському стадіоні Тернополя. Господарі поля у жовтій формі. На 29-й хвилині рахунок у грі відкрили гості. Гол у ворота Ниви забив гравець Кременя Данис Галата. У другій половині матчу гості подвоїли рахунок. На 71-й хвилині забив Кирило Матвєєв. Матч завершився з рахунком 0-2 на користь Кременя. Ця перемога дуже важлива, тому що ми програли перші дві гри. От ця гра, не буду лукавити, напевно, рівні наших команд, Ниви та нас, десь однакові. Тому ці десь Полісся було тяжкувати нам, десь з Карпатами також. З такими командами, як Нива, ми налаштовували їх, що в таких матчах це для нас золоті очки. Відзначу Ниву, дуже агресивна команда, які створили, нам, по-моєму, не менше моментів біля наших воріт, чи ми. Нам сьогодні трішки більше повезло. До цього матчу тернопільську команду готував новий виконувач обов'язків головного тренера Ниви Сергій Атласюк. Цю гру прокоментував так. Шкода, що помилки при обороні привезли до таких пропущених голів, можна сказати, одна зі стандартів. Ми знали сильні слабкі сторони суперника, вивчали їх, аналізували, старалися будувати свою атакувальну гру. Але, скажімо так, до атаки, можна найменше запитань, бо тому що ми створили достатньо гольових моментів, коротше, проводили швидкі атаки, не вистачило забити голів. Після цього матчу Нива на останньому, 8-му місці у турнірній таблиці. У команди з Тернополя 4 очки. Наступний матч Нива зіграє на виїзді з запорізькою командою «Металург». Гра запланована на 30 квітня. Час дізнатися найважливіші спортивні новини від команди «Суспільний спорт». У студії для вас працює Юлія Пазенко.